Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Кривонос, Гончаренко, Лана, Зеркалі. Всі зараз говорять про одне, про енергетику та відключення світла. Момент, коли в державі мільйони людей сидять без світла. Це про мінерально-сировинну базу. Момент, коли надзвичайно підвищуються тарифи на електроенергію. В момент, коли на розгляд Верховної Ради виноситься питання про суттєве збільшення акцизу на пальне. Та це ж катастрофа для нашої енергетики. Це ж катастрофа для всієї економіки. Ми ж маємо з вами це розуміти, в яку спіраль ми заганяємо економіку. Що зроблено для цього? Яка програма нашого уряду щодо того, щоб українці мали світло в своїх домівках? І бажано не за всі гроші світу. Ми нічого про це не знаємо. Подивіться, в нас сьогодні знову не працює пільгове. Просто ми беремо пошліни, ми беремо податки за ввезення енергетичного обладнання. Схаменіться! Сьогодні момент, коли треба дати можливість всім, хто може, встановлювати сонячні електростанції, будь-які інші прилади, які дозволять забезпечити себе, свою родину, які податки на це. Ну ми ж бачимо, до чого ми рухаємо, ще зими немає. Поки що немає зими. Я вимагаю від уряду комплексну програму, як ми переживемо цю зиму, як ми будемо мати світло, як нам завтра не скажуть, а давайте ще в два рази піднімемо тариф, бо нам знову не вистачає. Ну так не може бути. Ми просто, ну люди цього не витягнуть і не витримують. Це треба розуміти. І ось про це треба говорити негайно зараз. Приймати рішення, а не про лікувальні грязі. Ганьба уряду. Почну з того, що дійсно ситуація, вона є критичною, тому що ця теплова генерація, про яку ти кажеш, вона перш за все потрібна для того, щоб балансувати систему. Тобто її можна швидко піднімати, опускати, в залежності від того, який є попит і яка є пропозиція від атомної генерації, від зеленої генерації, тому що вони доволі стабільні і їм не можна маневрувати систему. Тому без цієї маневрової генерації, ну, наші зараз енергетики, вони роблять, в принципі, неможливо, вони забезпечують країну світлом і електричною енергією, не маючи можливості, ну, тобто, швидко змінювати навантаження і оперувати системою в гнучкому режимі. Це дійсно дуже важко, і в жодній країні світу би так не впоралися з ситуацією, тому що ми вже проходили питання відсутності можливості постачання електричної енергії. Це коли били по підстанціям і вибивали автотрансформатори. Зараз ми проходимо етап, коли в нас немає недостатньої генерації, бо вони повибивали генерацію. Що може бути наступним кроком в їхньому нападі, ніхто не знає. А з підстанціями ситуація зараз набагато краще, ніж будь-хто очікував. По-перше, нам вдалося забезпечити наявність більшої кількості навіть автотрансформаторів, чим нам потрібно. Тому що ми готувалися до того, що вони будуть продовжувати атаки саме на автотрансформатори і на підстанції. Ну і, по-друге, вже добудовуються, там вже перший всюди є рівень захисту, зараз добудовується там другий рівень захисту, це такі стінки між трансформаторами, які закривають від руйнувань, пов'язаних з осколками або непряме попадання шахедів. Ну, тобто це для того, щоб убезпечити від... Ну, це не пряме попадання, а опосередковане. Ті дяді, які сидять у нас в державних і приватних організаціях, що стосується енергетичного напрямку, отримують страшні зарплатні, реально. Ну, давайте згадаємо, яка зарплатня у керівника «Укренерго». За ці гроші можна було, пробачте, протягом 2 років обварити ту саму Трипільську ТЕЦ не одним шаром захисту. Не було зроблено. Тому вони чомусь це не робили, отримуючи страшні гроші. Вони за це покарані? Ніхрена. От пробачте. Вони сидять за рахунок українських податоплатників, палець об палець не вдарили,
Вони використовують величезну кількість грошей, які нам донатять наші західні партнери на відновлення енергетики. І нічого не зробили. Нахрен вони потрібні разом з цією владою? От чесно. Мало того, що з електроенергією зараз важко, так ще й ціни планують із вересня переглянути. Волонтерка Наталія Фортуна пише наступне. Цікаво, міністри розуміють, що поняття підйомне для оплати у них може надто відрізнятися від можливостей середньостатистичного українця. То, може, хай Ахметов свій бізнес відбудовує за свій кошт, а не за рахунок платників податків, а підтримкою на енергетику від ЄС вже спиздили. Відновлення енергосистеми за рахунок простих українців, пише Олексій Станько, співзасновник у всеукраїнському військово-просвітницькому проєкті «Ротація». Заробітна плата не збільшилася, пенсії не збільшилися, доходи підприємців не виросли. Чим люди мають сплачувати комуналку? Виросли зарплати тільки у депутатів і чиновників, хто жив, той живе. Ну добре, що з комуналкою якось розберемося. А що буде з продуктами, послугами, тощо усе ж виросте у ціні, бо всюди використовується електроенергія. ПС, тільки пригадайте, як у села проводили газ. Люди платили за труби, а тепер платять за доставку газу по цих трубах. А хто сказав, що чудес не буває, підтримує цю думку і українка Наталія Хуй. Нова ціна діє вже з 1 червня, то 9 мільярдів крадуть, то тарифи влуплять. Мудрий нарід, а ви вважали, що пошкоджені електромережі Ахметова і Коломойська будуть відбудовувати Ахметова і Коломойська, і слуги відновили довоєнні податки ФОП з 1 липня. Законопроєкт номер 8401 було ухвалено з перевагою 1 голос. За проголосували лише 227 депутатів, серед яких слуги, ОПЗЖ та уламки притуленого голосу. Покращення для мудрого народу з 1 липня замість пільгової ставки 2% відновлюється 5% єдиний податок і одночасно поновлюються податкові перевірки для бізнесу, які були зупинені на час дії воєнного стану. Війна в його голові вже скінчилася. Народний депутат від Євросолідарності Ніна Южаніна назвала таке рішення найгіршим днем, який можна уявити для країни, адже влада фактично першою порушила єдність усіх у боротьбі з ворогом. Лідерами зростання споживших цін на продукти харчування проти грудня 2022 року у квітні поточного року стали морква плюс 96,5%, капуста білокашанна плюс 83,5%. Та цибуля рібчата 72% плюс, повідомляє Agronews.ua. Хуже не буде хоч поржомом. Міністерство фінансів вважає, що волонтери мають сплачувати податки до державного бюджету, а ще знімуть акцизи з пального. Ціни на все зростуть удвічі. Депутати підняли собі зарплату, урізали військовим. Ну що там зробили нас разом? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!